Тим часом в інтернеті гуляє інфографіка із сортами росіян. Її склали на основі кількості загиблих в Україні окупантів. Отже, найвищою кастою стали Москва і Петербург. Сюди привезли найменше трупів із війни. Натомість лідери, тобто найнижчий сорт людей, яких не шкода утилізовувати, це буряти, тувинці та мешканці Південного Сходу – Орди.